Вітаю вас! Зараз ми з вами поговоримо про банки. А точніше, чи є ризик, що якийсь банк закриється, чи нема. Чи буде банкопад, чи не буде. І не просто поговоримо. Я вам покажу цифри, факти. Ви самі зрозумієте. Ага, так, цей банк депозит не несу. О, а це нормально. Значить, дивіться, я, використовуючи самі чіткі, самі точні цифри, які є на сайті Національного банку, поясню вам, що ці цифри означають, як на них треба дивитись, як їх треба аналізувати, ну і взагалі, як можна зробити висновок, надійний банк чи не надійний. Але це відео виключно для членів клубу економічної мудрості. Ну, для мудрих, звичайно. Тим паче, що це дійсно виключно економічне відео, де я розповім, ну, деякі банківські таємниці, як ці показники розраховуються, чому вони такі важливі. Тому я вважаю, що кому дійсно цікава економіка, реальна економіка, не хайп, хейп, дурня. Дурня – це сюди. Це я там. Це читайте там, журналюги вам багато що понаписують. Особливо вони люблять дурню писати. А якщо вас цікавить реальна економіка, тільки для членів клубу. Це буде справедливо. Логічно, так. Да. Якщо ви не член клубу, там є кнопочка спонсорство. Ну, відповідно, поки ви думаєте, вітаю членів клубу економічної мудрості, що ви члени клубу. І зараз вам розповім дійсно про цю банківську, як би сказати, таємницю. Щоб було зрозуміло, дійсно, чи є зараз на сьогоднішній момент ризик, що якийсь банк або банки закриють. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будьте дивитись. По-чесному? Дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.